які сфери найчастіше уникають сплати податків? Можливо, ваша. Зізнайтесь. Я думаю, що більше всього сплати податків – це ті сфери, які більше мають всього обороти. Це агропромисловий комплекс і надра. І, власне, якщо говорити про те, що говорите ви, пане Ігоре, що дрібний бізнес кошмарять і так далі, коли ми заговорили про великих підприємців, то вийшло, що не те, не там, не так, ну, почались суперечки. Як знайти консенсус? І отут я вже запитаю вас якраз про те, що ви говорили, продовжити тему. Чи може вижити зараз бізнес в Україні без зв'язків з владою? Будь-яких. Коли якийсь родич з представників влади курує цей бізнес, коли він знаходиться там, коли реєструється і так далі. Чи може він вижити без хабарів і без контактів з представниками влади? Нелегальних, неофіційних. Знаете, на мой взгляд, проблема идет в корне в то, что у нас изменился подход к формированию самой власти, которая влияет на экономику и на политику. Если раньше, пусть он был недосконалый, но была какая-то преемственность, человек должен был пройти какой-то производственный путь, чтобы занять какую-то руководящую должность. Он хотя бы понимал процессы, которые происходят в этом бизнесе. То сейчас, увы, у нас назначение и на ключевых должностях происходит непонятно по каким критериям. Ну, оно, в принципе, это понятно, но они не профессиональные критерии. И что получается? Бизнес получает полностью непрогнозируемый вектор развития. Я вам приведу такой пример, вот, что касается транспортной отрасли. Мы сравнили показатели 2019 года к показателям 2020 года. У нас доходы, не прибыль, а доходы составили 60% по отношению к 2019 году. В этом году мы прогнозируем, что они еще процентов на 15-20 упадут. И о чем это говорит? Учитывая транспорт, это кровеносные артерии экономики Украины. То, что происходит... Локдаун, это фактически зеркало, то, что происходит в целом в экономике. Я вам хочу сказать, если происходит такое падение, и с профильными специалистами, с профильными экспертами, которые представляют это сообщество, за эти полтора года, которые мы находимся в локдауне, ну или немножко меньше, ни разу не было никакой встречи, ни разу не было консультации. Мы постоянно должны что-то выбивать и доказывать тем людям, которые некомпетентны в принятии тех или иных решений. Вот что самое страшное. И я вам другое, вы говорите про налоги, наполнение бюджета. Я только вам приведу такую цифру, что только по транспортной отрасли официально белого бизнеса стало на 20% меньше. Мы, например, чтобы было понятно в цифрах, из 800 автостанций по Украине 86 закрылись. Ми тільки по Полтавській області із 300 робітників. Зрозуміло. Теза зрозуміла, що ми встигли це обговорити. Я би хотів, Ігор, а скажіть, будь ласка, а не ли ви голос, як його, не голосували, а не ли ви підтримували за команду? Ви ж підтримували, це перший. Второй. А розкажіть, будь ласка, краще журналістам, в якому тіні працюють перевозчики, в якому тіні працюють те, которые перегружают машины и как расстреливают на броварах, а вы не знаете, как, в каком тени находятся эти перевозчики. Вот вы с этого начните, выходите из тени, садитесь за стол, договаривайтесь, а не рассказывайте нам тут байки, как нам надо правильно... Тут, Георгий, Зали, если вы хотите... Мне очень радуется, что вы эксперт во всем. Я не эксперт во всем. Я вам рассказываю, как броварах людей расстреливают. И у них миллиард полноворота. Вы не смотрели телевизор, что вы рассказываете? Я вам расскажу больше. Расстреляли людей, там, убили почти двух человек, двое остались инвалидами. 1,3 миллиарда в каких-то броварах оборот. Вы говорите об этом. А вы не рассказываете, вот нам надо сделать так, мы, надо говорить правду. Мы как раз не говорим, что нет, кто говорите правду. Находится, кто влияет на бизнес. Компания Трансбестека, которая должна контролировать их, сегодня можно купить за 2000 гривен любого этого, сотрудника. 2000 гривен они продаются. А сейчас он сидит и рассказывает, как так это проблема. Звідки у вас інформація про 2000 гривень? Что? Звідки інформація про 2000 гривень? Потому что я мають. Приехал, взял за ноздри этого начальника, привел ему, говорю, быстро остановить мне, почему ездят машины, перегруженные песком. Мне говорит, да, я сейчас все сделаю. Прошло неделя, ничего не происходит. Я его вызываю опять. Питание говорю, вы собираетесь что-то менять? А потом пришел чувак и сказал, слушай, ну мы не будем это делать, мы за двушку отпускаем людей. От і все. Зрозуміло, пане Романе. Дивіться, тут якраз, пане Олеже, зараз скажу.
Я по це розглядав, бо ви якраз задали першому питання Оресту, що він правильно сказав. Надра, я розумію, це є... Народу принадлежить. Не про народ, я сказав, де б саме більше було. Це він агрокомплекс, тобто це міжнародні, крупні зернові компанії, де ухиляються від сплати податків. Це так само оператори ринку автозаправочних станцій. Все вірно сказано. Питання стоїть про скрутки, так звані конвертаційні центри. Ви ж замітили, десь останні два тижні бігали, що наступними список буде складати по великих конвертаторах, так би мовити, бенефіціарів які, і осіб, які чим та іншим чином пов'язані з скрученням і оптимізацією податків, в тому числі, яким користується реальний бізнес. Тому я хочу сказати, що ці всі скрути, які розпочав, прийшовши також при Володимиру Олександровичу Зеленського в Ірлану, який розпочав оцей весь механізм, до цього часу він живе. Надіємося, що Любченко, за якого я теж не раз згадував в телеграм-каналі, і, в принципі, десь там, кажуть, в кулуарах, що він зупинить ці всі скрути. Не буде скрутів. Боротися і вводити на РНБО. 5 мільярдів в місяць. Він говорить правду. Не вводити. 5 мільярдів в місяць. Я закликаю Раду національної безпеки не займатися тою дурницею, як вони зробили дурницю по списку контрабандистів. Не вводьте ніяких топ-10 конвертаторщиків. Тому що ви сьогодні Стояновського, Стакановського там влупили. Вони завтра побігли там до іншого пулі. Післязавтра це не змінить. Я, наприклад, подав вчора, пізно ввечері, подав, думаю, дослухайся. Єдиний механізм – наложити капкан, що скрутів в один момент не буде. З моменту реєстрації підприємства. Я розкажу по досвіду Грузії, ще згадаю. З моменту, як зареєструвалося підприємство, вже буде видно його покведення, чи воно буде займатися. З приходом першої податкової накладної вже ми відслідкуємо її маршрут. І куди вона піде? На автотранспортні послуги? Чи воно ляже на зернотрейдера, чи воно ляже там на прихід там інших речей, все можна зупинити. Сказав Олексій Миколаївич Любченко, що політична воля в нього є. І зараз поміняються всі ці регіональні керівники. Побачимо.